Вінницькі підприємці виступили проти постійних неочікуваних вимкнень електроенергії. Майже 10 директорів приватних виробництв зібрали журналістів, щоб розповісти про свої проблеми. Кажуть, вже ходили до обленерго, але там їх не почули. Додають, проблеми держави добре розуміють та готові до відсутності живлення. Єдине, що вимагають – графіки відключень. Скаржаться, несуть великих збитків через невизначеність. У нас вылетает электроника, у нас вылетает оборудование, причем очень дорогостоящее. У нас не работают люди, которых мы все время дергаем. Мы требуем либо прекращения такого безобразия отношения к производственным предприятиям, либо хотя бы дать график, по которому мы можем организовать свои смены, своих людей, свое производство. За словами бізнесменів, обленерго відключає підприємства міста з якоюсь, на їхній погляд, незрозумілою вибірковістю. Деякі по декілька разів на добу, інші – жодного. Сусіднє підприємство, яке в тому ж профілі працює, в це час спокійно працює, а ти викидаєшся з ринку по конкуруючій основі. Ти не присутствуєш, а він присутствує. Підприємці переконані, графіки відключень стали б у нагоді і городянам. Як мінімум, допомогли б не застрягнути в ліфті та приготувати вчасно їжу на електроплитах. В обленерго, в свою чергу, переконують, відкриті для всіх, а вимкнення електрики їм самим завдає колосальних збитків. Проблеми ж, кажуть, в недостатній кількості палива на генеруючих станціях. Всі хочуть мати графік і конкретику, що да, дайте мені, що в мене з 10 до 12 не буде, а потім я можу. Обстановка в галузі, вона не прогнозована. І, скажімо, щоб зараз прогнозувати і сказати, що завтра в нас буде все спокійно, ми також не можемо сказати. От, скажімо, до вихідних днів в нас була більш-менш нормальна обстановка. Вона суттєво погіршилась в зв'язку з тим, що на Запорізькій атомній станції аварійно був зупинений один із блоків. Такі вимкнення проводяться по всій державі. Вони необхідні для того, щоб зберегти сталу роботу електросистеми. Як довго протримається така ситуація в Україні, у Вінниці обленерго не знають. Кажуть, це в компетенції Києва. Якщо давати якісь рекомендації підприємцям, одне єдине для того, щоб вони не потерпали так, як зараз, то це їм змінити режим роботи на нічний час. Тим більше нічний час навіть він повинен спонукати в частині економіки, тому що тариф на електроенергію, яка спожита в нічний час, він є дешевший. Між тим підприємці налаштовані рішуче. Говорять, якщо ситуація не зміниться, вже завтра прийдуть до стін обленерго та міської ради. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, Олег Літвінцев. Новини телеканал «Віта».